Вночі під час повітряної тривоги російські військові вдарили по об'єктах Хмельниччини, що пошкоджено внаслідок влучань. 200 аркушів нового випуску марок «Мир – найвища цінність людства». За 5 днів після спецпогашення придбали жителі Хмельниччини. Який тираж примірників та де можна придбати? Тренувались і збирали кошти на ЗСУ. В обласному центрі відбулось благодійне тренування. На що підуть донати учасників? У ближніх до місця влучання в селах пошкоджень немає, не на камеру розповіла нам староста одного з сіл. За її словами, ударні хвилі пішли на місто. У місті, на одній вулиці, майже на околиці, жителі вже вранці позбирали розбите скло. Степан Корчевний показує уламки ракети, які, каже, десятками летіли з шаленою швидкістю та свистом в його будинок. Найбільше, каже, втрапив на обійстя сусідів і добре, що нікого не зачепив. Я не спав з 3 ночі. Малих я вльох за 2 внуки. І сваху, і невістку, і жінку, а я був тут. Чоловік говорить про ударні хвилі, внаслідок яких повилітали шибкі двері. Одна, каже, була найсильніша. Десь в 4-му часу, почала 5-ї, така, що собака забіг в гараж. А в хаті, вон, то я вже за то не кажу, вон, де двері ті, то ті, оці десь шпінгалети, що закриваються двері, то повиривало. Шифер зірвало і повибивало наверху вікна. Раз, два, три. І там 3, 6, і он 7. Із його слів, вранці комісія з міської ради обійшла подвір'я на їхній вулиці. Вони позаписували і дзвонили, що каже, стекло привезуть і зроблять. То я вже так і нікуди не. Я хотів їхати по пленку. Кажу, але я як забив би, я ж кажу, у мене тут тріщина, зробив знімок. Його сусід Михайло каже, по допомогу не звертається, самотужки все підремонтує. Фронтовна зона. Та вікна 4, там 5. Двері. Ну там двері вибило в літню кухню. Було краще встановити таким людям літнім. Михайло каже, вибухало прямо над їхнім будинком, і його 3 дітей дуже налякалися. Дуже сильно. За його словами, як тільки почулися звуки вибухів, усі швидко побігли в льох. Там і сиділи, доки не закінчилася тривога. Ця міська вулиця та найближче до об'єкту влучання села розташовані за 10 кілометрів від місця нічної атаки росіян. До місця влучання на Хмельниччині внаслідок нічної масованої російської атаки наближатися нам не дозволили, як і не дозволили вказувати точну локацію цього місця. Про удар по військовому об'єкту йшлося в ранковому повідомленні в телеграм-каналі обласної військової адміністрації. Вночі російські війська вдарили по об'єктах Хмельниччини. Один з них – військовий. Тривають роботи з локалізації пожеж на складах паливно-мастильних матеріалів та зберігання бойових матеріальних цінностей. Виведено з ладу 5 літальних апаратів. Більше офіційної інформації протягом дня ми не отримували. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина. У складі миротворчого контингенту служив у 1998-99 роках у Боснії і Герцеговині, розповідає нацгвардієць Олександр Михальчук. Після строкової служби у 25-й аеромобільній бригаді йому запропонували участь у миротворчій місії. Олександр каже, відбір пройшов з 2-го разу. Відбір був дуже сильний, фізичне навантаження було дуже велике, багато хто не витримував, писали рапорта, що відмовляються. Попав я на посаду, кулеметник БТР. 3 місяці навчався в даній справі. 17 жовтня 98 році я полетів в Боснію-Герцеговину. У 13-й ротації було 110 українських військовослужбовців, говорить Олександр Михальчук. Каже, служили разом з французькими військовими. Приземлилися в Мостар і перш ніж відкрилася рампа, я побачив гори, люди зі зброєю всі. Прийшла команда, бігом виходимо з самоліта, швидко нас в КАМАЗи погрузили. В січні місяці нашу роту зібрали по тривозі. Командир сказав, хлопці, в Сербії обстріляли французьку роту, потрібна наша допомога. Сиділи з французами, шуткували, в броні сиділи і по нас почали, пішла чуємо кулеметна очередь. І цілі не могли знайти, ну, чуємо, що по нас стріляють. Олександр Михайчук каже, цікавим було спілкування з французькими військовослужбовцями. З французами? Я не знаю, як ми з ними розмовляли, але я їх розумів, і вони мене розуміли. Навіть такі наші армійські приколи вони понімали. Французька військова, пригадує Олександр, постійно віддавала йому військове вітання. На такій великій машині одна дівчина маленька, француженка, солдат за рулем. І ми віддавали друг другу військові вітання. Водітеля ніколи не віддавали військові вітання. Ця дівчина одному мені постійно віддавала честь, я кажу,
і хлопці підкалювали: «Михаль, іди, там твоя їде, вже француженка». За словами Олександра Михальчука, росіянам вже тоді забороняли спілкуватися з українськими військовими. Були русські, русскими з ними були, пересікалися в Сараєво. Я: «Привіт, пацани, вони йдуть». Я кажу: «Ви чому скалі, типу, з нами не…» Вони: «Братішка, ізвіні, нам не розрішають з вами общатися». Пояснення вони не дали. У січні 1999-го 14 українських військових з миротворчою місією відрядили у Сербію, розповідає Олександр. Вони побачили нашу техніку, що ми заїжджаємо. Вони перекрили нам були дорогу, почали кидати нас в камні, не пропускали нас. Командир каже: витягніть прапор, і щоб бачили, що це українці. І вже вони нас: «А, ви українці, ніби, товариші, давайте, заходьте, там питань немає». І це. І після того ми вже написали на БТРі «Україна» великими буквами. Після миротворчої місії продовжив службу у внутрішніх військах, говорить Олександр. Відбув 10 ротацій у тоді ще антитерористичній операції. Нині у званні штаб-сержанта на посаді начальника інструкторів патрульної роти Нацгвардії України. Служить разом із сином. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина. Хмельничанка Надія Бондаренко-Зелінська прийшла до кіоску філателістичної продукції придбати новий аркуш марок «Мир – найвища цінність людства». Жінка розповідає, більш активно марки стала колекціонувати з початку 2022 року. Ця марка дуже класна, і, до речі, я за неї колись голосувала. У нас був, коли наша Україна представляла марки, нас, здається, всесвітньому поштовому конкурсі, щось таке, ця марка претендувала на участь в ньому. Але більшість проголосувала за більш таку радикальну картинку. І я рада, що все ж таки цей малюнок не втрачено, а вийшов от в такому форматі марки. Марковий аркуш – це щіпка з двох марок – «Мир – найвища цінність людства» та «Мир – перемога Україна». На одній – зображення дівчинки з голубом авторства харків'янки Марії Суслової, яка посіла друге місце у конкурсі ескізів. На другій – новий знак миру за мотивами кельтського любовного вузла, створений дизайнерками з Люксембургу. Вони стали переможницями конкурсу, розповідає начальниця відділу поштових послуг Хмельницької дирекції Укрпошти Наталія Усатюк. Тираж – 100 тисяч аркушів. Нині, за її словами, марки можна придбати в поштових відділеннях Хмельницького та Кам'янця-Подільського. За 5 днів після спецпогашення жителі Хмельниччини придбали 200 аркушів марки. Спецпогашення в нас проводилося тільки в місті Києві. У нас там випускався конверт перший день, листівочка, і вже розійшлось по Україні зібрані комплекти папок, в якому є спецпогашення перший день. За її словами, наступну марку «Укрпошта» презентує в обласному центрі 1 червня у День захисту дітей. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. У парку імені Чекмана, що в обласному центрі, зібралися містяни, аби потренуватися на свіжому повітрі. Тренування проводять місцеві фітнес-тренерки. Долучитися до заходу можна було, задонативши будь-яку суму коштів для військовослужбовців. Хмельничанка Юля прийшла на благодійне тренування разом із синами. Каже, долучилася до такого заходу вперше. Кожен має робити якісь донати для наших військових, того, що вони нас захищають. Ми маємо змогу сьогодні тут займатися, ходити на роботи, гуляти з дітьми. То все завдяки нашим військовим. Для іншої учасниці благодійного тренування Юлії спорт – це невід'ємна частина життя. На такому заході не вперше. Я постійно підтримую такі заходи. Я вважаю, що кожен свідомий українець просто зобов'язаний підтримувати подібні заходи. У спорті, каже жінка, 18 років. Кросфіт відвідувала на постійній основі. Зараз це індивідуальні тренування 3 рази на тиждень. Фітнес-тренеркою Ольга Баштанюк працює понад 10 років. Говорить, тренування на вулиці дає більшу користь для організму людини. На свіжому повітрі це дає більшу користь, тому що тут свіжіше повітря, легше тренуватись. Я взагалі люблю тренування такі групові, тому що це, по-перше, спілкування, це така атмосфера зовсім інша. На вулиці, відповідно, тренування проводяться веселіше, ми тут тренуємося після цього, ми обов'язково йдемо на каву, спілкуємося. Мета благодійного тренування – збір коштів на потреби одного з підрозділів Сил спеціальних операцій, розповідає співорганізатор зборів коштів Андрій Боричев. Поступив запит на придбання Мавіка, це дрон, Mavic DJI 3,
Ось, тому це, в принципі, досить велика сума. Він коштує орієнтовно біля 110 тисяч гривень. А сума залежить, звісно, від курсу, який буде на даний момент, коли ми будемо купляти, але орієнтовно це 110 тисяч гривень. Це друге благодійне тренування, яке влаштовують під відкритим небом, каже Андрій. На першому зібрали 27 тисяч гривень. Ми збирали на EcoFlow. Це, в принципі, теж дуже потрібний прилад для того, щоб наші хлопці могли заряджати свої тепловізори, ті ж самі засоби зв'язку, стерлінки, тому що не завжди є можливість вмикати генератор. За словами тренерки, на благодійному тренуванні вдалося зібрати 5 тисяч гривень. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Змагання відбувалися в Шарівці Ярмолинецької громади. Тут команди й розбили намети. Як впорядковували свої біваки, оцінювали судді, каже комендант Віталій Хоптяр. Більшість було зроблено за правилами змагань, які відповідно вимог до таборування. Перший етап гри «Сокіл-Джура» складався з 7 видів програми. Розпочали учасники з поряду муштрового вишколу. Здить! Ліво! Ручки! Богдан Голуб розповідає, став ройовим соколу місяць тому і впродовж цього часу команда готувалася. Один раз на день, два рази на день, три рази на день, кожного дня, крім суботи і неділі. Єдина серед ройових дівчина, десятикласниця Юлія Кобець, каже, командувати хлопцями непросто. Та каже, особисто для неї та її команди головне – не перемога. Головне – це з'їхатися, відпочити, обмінятися досвідом, навчитися чогось нового. Так вважає виховник рою Грізній Жмелі, керівник Правдівського військово-патріотичного клубу юних миротворців Дмитро Бородій. Провести цей табір безпечно, чогось навчитися, прийти в вишкіл, трішки позмагатися і гарно порадний час з дітьми в напрямку національно-патріотичного виховання. Його Грізні Жмелі у розділі програми «Рятівник» демонструють, як надати першу медичну допомогу собі та іншим в зоні активних бойових дій. Не всі види програм змагань оцінюють судді, і це справедливо, каже виховник Соколівського рою Анатолій Шевчук. Дистанційне навчання вело свої корективи, підготовку, тому готувалися теж не систематично, найважча фізична підготовка. Його вихованці, каже, минулими роками 8 разів вигравали такі змагання на першому етапі та 4 рази були призерами обласного етапу. Останній раз ми проводили в 2019 році, тому що далі вже карантинні обмеження і війна. А цьогоріч вирішили відновити, щоб підняти дух патріотизму і згуртувати колективи, тому що діти вже втомилися бути на дистанційному. Змагалися школярі, джури в умінні долати смугу перешкод, інтелектуальному конкурсі на знання історії, творчому змаганні, стрільбі. Курсанти молодіжної козацької січі Ярмолинеччини привезли на таборування стрілецьку зброю та навчали інших вправлятися в стрільбі. Комендант табору, який нещодавно повернувся з передової, каже, усе з перерахованого може знадобитися школярам в дорослому житті, як от йому на фронті. Бажано, щоб діти бачили суперника на змаганнях, але ніколи не бачили противника на полі бою. Із 8 команд суддівська колегія мала обрати одну, яка братиме участь в обласному етапі всеукраїнської гри «Сокіл-Джура». Цього року таке право здобула команда Шарівського освітнього закладу, яка набрала найбільше залікових балів. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина. Зі срібла стартувала в новому сезоні хмельницька легкоатлетка Марина Бех-Романчук. Другою вона стала в потрійному стрибку на міжнародних змаганнях в Рабаті, розповів Суспільному перший заступник голови відділення Національного олімпійського комітету України в області Віктор Флентін. Результат хмельницької спортсменки – 14 метрів 65 сантиметрів. Першою в цій дисципліні з відривом у 19 сантиметрів стала кубинка Леяніс Перес-Ернандес. Бронзу здобула легкоатлетка з Ямайки. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.